Після перегляду квартири може пройти декілька днів перед тим, як орендодавець або агент з нерухомості зв'яжеться з вами. Якщо все пройшло успішно, то вам потрібно буде підписати договір про оренду квартири. Якщо орендну плату сприймає на себе Джоб-центр або Соціальамт, вони повинні спочатку ознайомитись з пропозицією квартири, а потім повідомити вас, чи все їх влаштовує. Тепер давайте перейдемо до важливих питань при підписанні договору оренди. Ви повинні дуже уважно прочитати договір оренди житла і також зафіксувати стан квартири в акті прийому передачі. Таким чином, з вас не зможуть притягнути до відповідальності у тому випадку, якщо в квартирі були збитки, коли ви будете виїжджати з неї. Іноді в договорах оренди зустрічаються пункти, які не мають юридичної сили. Якщо ви переймаєтесь, то ви можете звернутися за допомогою в консультаційні центри з питань оренди житла. При укладанні договору оренди слід звернути увагу на те, чи обмежений термін дії договору. Щоб розірвати договір оренди, вам треба про це повідомити у письмовій формі. Найчастіше це треба робити за 3 місяці. Після переїзду до нового житла ви повинні дуже швидко перереєструватися у відділі реєстрації громадян або у відділі реєстрації місця проживання. На це у вас буде 2 тижні після переїзду. Шукаючи притулку, повинні одразу повідомити у міграційне відомство БАМФ для того, щоб мати змогу отримувати пошту. Це стосується у всіх органів влади, які можуть відправити вам листи. Джоб-центр, міграційна служба, податкова інспекція, а також не забувайте про свою страхову компанію, банк, роботодавця і так далі. А тепер давайте розберемося, за що треба платити додатково, які ще є додаткові витрати. Окрім орендної оплати, є також і інші витрати, такі як витрати на електроенергію, витрати на радіо, витрати на інтернет. Ці витрати не входять у оплату оренди. На ці витрати треба укладати окремі договори. У деяких квартирах витрати на опалення також не включені у вартість орендної плати. Про це ви повинні знати при підписанні договору оренди. Щодо електроенергії та інтернету, то ви повинні підписати договір безпосередньо з постачальником, якого ви повинні обрати самі. В інтернеті ви можете знайти більш детальну інформацію про постачальників у вашому місті. Радіо та телепрограми фінансуються за рахунок ліцензійних платежів. Усі домогосподарства повинні сплачувати цей внесок і повинні бути зареєстровані поіменно. Якщо ви отримаєте допомогу по безробіттю в Джоб-центр або в Соціальамті, то ви не повинні сплачувати цей внесок. У цьому випадку ви повинні подати заяву про звільнення сплати даного внеску.